щеплення – панацея від страшних хвороб чи смертельна небезпека? Це дуже великий бізнес. Кому вигідне примусове щеплення дітей і чи перевіряється якість вакцин? Щоб зрозуміти, уб'єт ли вакцина дитину чи покалечить, йому її просто вводять. Що треба знати батькам, аби прийняти свідоме рішення – вакцинувати дитину чи ні? У кожного дитину повинен бути свій індивідуальний кандидат прийняття. Думки лікарів та юристів на тему «Вакцинація за і проти» у програмі «Щоденник для батьків» у суботу на Тунісі.